Обговорення заходів на Новий рік та Святого Миколая пройшли швидко. Усі виші запланували займатися благодійністю у дитячих будинках та організовувати всілякі конкурси. Друге питання – євроінтеграція та нестабільна ситуація в країні – викликало більше обговорень. Адже присутніх обурив виступ студентського ректора педуніверситету Ольги Марченко та інших студентів під час протестних акцій на останніх засіданнях обласної та міської рад. І заявляти і кричати ветеранам Великої Вітчизняної війни «Ганьба!», то мені хочеться просто глянути в очі цій людині і тим людям, які кричали, і запитати, за якого ж воював їхні діди і прадіди. Про те, що побили студентів. Дійсно, це глобальне питання, і ми проти цього. Не може влада реагувати таким чином на наших студентів. Це недопустимо. І повинні бути, я переконана, повинні бути наказані ті, хто давав укази і хто приймав в них участь. Мене дуже обурило відношення не тільки до ветеранів Великої Вітчизняної війни, а взагалі до наших депутатів там Сумської міської ради, Сумської обласної ради, адже вони, як мінімум, старші від нас за віком. Майбутнім міліціонерам не сподобалось, що Ольга Марченко говорила від імені усієї молоді Сумщини. Якщо це думка молоді, якщо це думка студентства Сумщини, то ми повинні були вирішити це всі разом, усіма студентськими ректорами, усім студентським активом. А говорити якби від себе особисто за всіх студентів, то це є некоректно. Натомість голова студпрофкому педуніверситету Олексій Бурлака свою колегу захищає. Свавілля, яке зараз твориться в Києві, яке було, да, коли були студенти, ми проти цього. І особисто я, і наш актив за вільне волевиявлення. Тобто, якщо студенти вважають, що потрібно йти відстоювати свої права на Майдані, нехай йдуть. Зрештою, студлідери зійшлися в одному. Вони проти насильства і за стабільність. Тож, найближчим часом направлять своє звернення до влади. Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, АТВ.